Всім привіт! Партнерство в Євросоюзі США в енергетичній сфері загрожує низкою ризиків. Про це повідомляється в матеріалі видання з Німеччини. Німеччина завжди буде залежна від кого-небудь. Німеччина не може бути самостійною, воювати відразу починає. Робота дослідницької групи «Інвестор Європи» показала, що компанії Європи за останні десятиліття підписали мінімум 33 контракти на поставку злідженого природного газу з США, 10 з них були укладені в 2022 році. Цей фактор допомагає побачити розміри нової залежності Європи від США. Однак і залежність від США сповнена небезпек. Як мінімум з тих пір, як при владі в США побував Дональд Трамп, країна вважається схильною до політичних коливань. Її імідж як надійного партнера Європи сильно постраждав, заявили в статті. Журналісти відзначили, що вибори президента США в 2024 році можуть стати труднощами для відносин Вашингтона з іншими країнами. При поверненні екс-лідера Дональда Трампа або перемоги іншого республіканця не просто спрогнозувати негативні наслідки для співпраці США і Європи. Якщо коли-небудь вони вирішать залишити більшу частину свого газу собі, то залежно від них Європа знову опиниться перед новою версією старої проблеми, зазначив. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!